Цього тижня у Чернігові обікрали три дитячих заклади. Від крадіїв постраждала громадська організація «Голос батьків», яка опікується дітьми з особливими потребами. З їх приміщення винесли всю побутову та електротехніку. У загальноосвітній школі номер 24 вкрали 5 секцій паркану. А зі сховища місцевого яхт-клубу і його дитячого відділення під вітрилами зникли щогли для парусників та гіки. Детальніше в сюжеті. Вот это было... Засов був сломаний, вирваний. Обікрали майже на 50 тисяч гривень, каже член правління ГО «Голос батьків» Любов Карасьова. Крадії виломали двері чорного ходу та офісних приміщень організації, яка працює з дітьми з особливими потребами. Забрали переважно техніку. Тут у нас стояв комп'ютер, тут, там у нас ще був музикальний центр. Все це забрали, так? Так, і там... Був цілий ящик будівельного інструменту. Це перфоратор, багарка, шуруповерт. Я зразу, ну, як побачила, що там відкрита двір, я просто навіть вийшла із здання і почала дзвонити в поліцію. З кухні викрали електроплиту. Тепер доводиться розігрівати їжу для дітей у мікрохвильовці, каже Любов Карасьова. Всю техніку, яку викрали, громадські організації дарували меценати. На повернення викрадених речей тут не сподіваються. Вирішили б найняти охоронця. В ніч з 19 на 20 квітня в Чернігівській загальноосвітній школі номер 24 викрали півпаркану. 5 сталевих секцій зняли ломом, каже заступник директора з господарської частини Юрій Коваленко. Дежурний сторож був на місці, але вітер був сильний, ви ж знаєте, тому слышимость нульова. Очевидно, вони якоюсь фомкою або ломом закладували і відламували секції. Тут тільки нещодавно після крадіжки відновили іншу частину паркану. Збитки, каже Юрій Коваленко, доводиться компенсувати з бюджету школи. Все це накладка на бюджет школи. А це фото з камер спостереження сусіднього з чернігівським яхт-клубом складу. Звідти молодики винесли бампер від машини після того, як пограбували сховище яхт-клубу і його дитячого відділення під вітрилами. Ці записи яхтсмени передивились разом із поліцією після крадіжки. Голова клубу Олександр Кишко показує діру в стіні, через яку крадії потрапили до складу. Видно, пробили тут отверстие. От тут грабили наш склад, потім пробили сусідам отверстие, ще залізли к сусідам, там у сусідів теж обокрали і машини, і якийсь інструмент, і акумулятори. Зникли щогли, гіки, а також все металеве спорядження для яхт. Сховище грабують втретє. Яхтсмени кажуть, давно просили, аби клубу виділили інше приміщення під склад. Досі не добились результату. Обращення було багато. Ну, не знаю, з обласною властю спілкувалися, з городською, і з нинішньою, і з предыдущей. Зараз у поліції за всіма фактами тривають слідчі дії. Лілія Мельник, Олександр Поліщук, Василь Кобець. Новини на Суспільному.